Тим часом плани Росії щодо України розкрили в НАТО. Кажуть, Москва відкритої війни не розпочинатиме, війська на території України не введе, але й спокою не дасть. У Північно-Атлантичному альянсі дійшли висновку. Стратегія Москви – розбурхати конфлікт в Україні зсередини. Єдиний спосіб уникнути українцям громадянської війни, вважають на Заході, це провести президентські вибори. Єдина мета, яка нині має стояти перед нами, це аби президентські вибори в Україні 25 травня відбулися. А якщо вони не відбудуться? Якщо вибори не відбудуться, то Україні загрожує хаос та громадянська війна. Нині момент, коли вирішується історія. Єдина ціль виборів – обрати президента, котрий був би легітимним в очах усіх. Росіяни, Володимир Путін, хочуть зірвати ці вибори, аби й надалі чинити тиск.